Хіба за нього вболівати можна? Піп-сквік, ти слабак, чи не так? А Даймонд – досконалість, природна витривалість. Я найкращий кандидат, а не піп-слабак. Голосування все покаже. Кожна поні має таємниці. Наприклад, ти. Голосуй за мене, я їх збережу. У тебе гидка суперсила. Чи нарощена гриба, пробач, не хотіла, чи зуби химерні твої? Аго, Бонні, не слухайте її! За зміни голосуй, новий потрібен лідер. На хабству вже кінець, примчить нам зміни вітер. Новий настане день, і правда сонцем зійде. За Піпа! За Піпа! І перемога прийде. Стоп! Слухайте усіх, хто ще не голосував! У Піпа порожні обіцянки, а я не така. Тобі треба нову сумку. А я можу все, що вам не під силу зробити. Повірте, ніколи. Може, хочеш ти цукерку чи від сонця хочеш парасольку? Всім я допоможу. Та ось що скажу, усім вам накажу. За мене лише голосуй. Ось з'явилась ідея, тобі я її розповім. Зможеш стати шкільним президентом, якщо покажеш, ким насправді. Тобі я слова не давала. Ти навіть найкращу подругу не шануєш, тому я за Піпа Сквіка. Так, ти на своєму, за Піпа. Не бійся від минулого, швидше звільнися. Він, ми за Піпа, так. Хай чесність перебуває.